Вітам всіх поновні, колеги-ходовці, колежанки-ходовчині на моєму каналі. Тут є ще кілька молодих, ваші польотниках заставу до Вжінча. Тіше маємо 25-те пожірника. Постанею накрентити другий фільмик, покаже знов кілька гонку з розходу інших. Також будемо зачинати. Хто є такий гомбик, теж там далі він є з Хубену. 13-14, 11 рік, то є відділ 87-84. Я його купив у спільному гоємніку Шпротава. Він був першим льотником на тим ВГ. Їздив у мене до тієї пори в розподі, видав масе добрих гоємбів. Так же мій там, подайже з лінії матки він є з Хубену, а з лінії ойця там Хореманці. Там шпіцово щадом, ну був першим льотником. Ну а фрице по ньому дітсько видвужили фінам, бо мовили, що буде далеко, з 50 км видвужили на 60-50 бодайже. То прилетів, правда, по конкурсі, але там були теж великі страти. То був, не знаю, 16-15 років, якось так то виглядало. Ну і в тим року, власне, поні, і по такій самітці, Майер рази Фабер, мам єдно покажу вам зараз, то на Гівончі перед фіналом поні дітсько був першим льотником. То був єдиний молодий з того кояження, я ж мовив. Друге яйко, не знаю, що там ще було, стало збіло, чи не пам'ятаю. І то був перший льотник. Ну, відомо, фінал був дуже тяжкий, крутший, ніж на Гракуші, але був тяжчий той фінал, бо, ну, віємо, як було. Так же, покажу до нього там самічки, що було. Така самічка, я мислю, що буде самчик, 356, 17 рік. Тобто ойчець оригінальний Ранден, ще одна пюркома, а матка є з Фабрув. Нема тих гоємбів, залишилось придане, так що вони були в пажі і видали власне того першого льотника по всіх льотах перед фіналом. Вони ще познали, вони сам розвончені. По ньому сон дійчі, зараз покажу такого молодого. Піщик, я його заставив, всіх защепіони. Тобто останній молодий тим року по ньому, ще мати трошки меху, віджіме, але пікний. Гомбик не був нігде браний до ренки, от пори, коли застав заобранчкований. І віджіме, як є спокій, як гомбик собі лежа в ренку, звучимо. Нєржіше, нєржіше, так ма лежить гомбик. Так то ще назива гом лежить в ренку. Він лежить. Так то мабуть. Так і той з мудячик. Пінький. Он ма. Як увезне до коша з повороти. Іще піщик. Але він є защепіоний від сезони. Тут і ма таком центки б'явим на кінцю. Зараз покаже до нього матки. До того мудяка. То є матка, теж ще одна пірка дуже ценна, 628, 16 рік. Вона була на спільному гоємніку в Німчах, Озерене. На півфіналі ще два чварта, зробила нагороди, а на фіналі теж там якусь кінцівку вода ще злопала. І вийшло так, що такий колега хотів 5 пар гоембі, то ж був, я не знаю, перед паруванням правив, то був кінець грудня, якось так. Ну я вам вибираю, ну і вам спідаємо теж. І ойця одній, він є там Шварцков, по Ванденабелях. А матка, власне, та холендерка з Кракуса, це купуємо, теж вам зараз покаже. Ойця спідаємо, і власне, хочу вам відзискати. Але за того колеги, вже не маю номеру телефону. Я не вважаю, що вам відзискати. І повім так, що вона якось вказала на Києві, власне, польський. Хтось там вже спридав, прикупив, мені його відкупив і спридав. І так вийшло, що я його відкупив. Дорожий, ніж спридає, ну але не залежало на ній, чай не обіч. І я його відкупив. Вони були, власне,
от лята якось би в пажит. Коні навіть на вуги теж висваємо. Ну і там навіть ще ми маємо вльотовим. Бодай же є ще там щось є. Ну і тен пугнячик є з'єднем, бо єдно яйко ще збіло. То є на холендерській оборонці 157, 3, 2, 4, 4, 15 рік. То є власне та самічка. Це я от купив ще одну пірку. По кракуші вона була в 15 року на фіналі 17, відомо які там. Ну і теж таня не було, але вийшло так, що ще трафіло. Вона із малютка, дробнютка, теж видає дробне гвембі. І власне та по ній 16 року цурка то файна лічава. І єдно ми саме на хіни. Чи на ксінге, щось там був такий гвемник, то через шилінка, через аєркам ще подавало. І там фінали, казав, там через сильвестрим фінали, там є мінус. Ну добре, сніг там не завжди пружа, але є мінус, є сходно, сніг ближе, пущаю гвембі. І по ній цурка щадла в конкурсі, там є 60 конкурсів. Вона щадла, перший день було 100 цьох гвембі на десь 2,5 тисяча, вручило десь коло 70 гвембі. 60 нагород, то вона щадла 400 тура, зараз на другий день зрана била. По ній цурка, така теж чемна була, то там дуже високі нагороди, бо дорогі оплати, то виграла 5 тисяч євро, одній цурка. Та теж виграла на тим півфіналі 400. Також то є матка довірю Говембі, до тих таких, що показуємо на тамтим фільміку, така чемна, що перший конкурс лічала. А в тим року вона була спарвана з таким, купуємо теж по моледу з Ванлону. І це все повідомить, що власне на Кракуші по місяцю, бодайже по тим фіналі, вручив голуб. Одній дітку, самчик. Я не знаю, де він був. Місяць часу його не було з фіналу. Я не знаю, де їх мусив жирувати. Не маю поняття. Так що ми задзвонили, що вручив голуб, висловив родовод. Він є там, бодайже, зараз на аукції Кракуса. Чемний, ладний, п'єкний голуб. Власне, по ній син. Так вона вигляда. Є мало, але є заправлена самічка. Суперанська. Зараз покаже сина. П'єжом ще то ще не презентую. Остатню пірку мою жрочні. Так. То є з голом 626. Мой аватар. То є син от того небеського. Матки нема. Матки ящом забив через вольєри. Я маю там на іншому місці, такому шмачаному вольєр, щатки начогнентом. І вони собі там сиділи на десці. І ящом одержив щати. І він тут прибив, і вона просто вже не пережила. Вона була з Гевонта откуплена, по моїх гоембях. Шпіцова лічала, була там якимсь літніким. Я її скуяжив, і було двох дітей. 626. І 625, таке саме. Пшепінкний птах, уложений, мондрий. Він був на вуге щелі, це був єдиний рік такий спільний гвемник у Бохінчака, то мій обичай в щельцях опольських, але ще зробило, як ще зробило. І фінал був, упав, не знаю, чи 32, чи 64 стопні, було дуже горонце. По 9 годинах він був перший. Перший був на тим спільним гвемнику, тим голом. Другий був по 50 минутах від Юрка Тарасюка і Тилі. Фініш. В той день не було в Янці Гоембі. На другий день щось там ще долічало, і я його відкупив. І брат з Гнязда був на Альгарве Golden Race, теж зробив конкурс. Там 200 чи якось, але теж там відомо, які фінали. І в тим року пожичаємо самиця таком, така моцна самиця, вона є з родини, що Шміт Унбау з тих Гоембі, що виграв в РПА в зашлому року перше місце. До пожичаємо, спараваємо з ним. І в тим року на Кракуші голуб з фіналу 60-й, т.е. дітсько від нього. От того гвемника. Віджимо, ще п'єнка так. І мондрий, і видає. Т.е. син, т.е. внуки до того, так же мові. І він був в тим року кояжений теж на ружних самиці. І в тим року був з тим Альфонс Клас, був порваний з тим пстром, так вам це показуємо, чи 8 було, а в тим року було з ним. Теж файні діти вийшли, навіть до набиття сом теж, таке пізніше, навіть прилятуване сом, так що вони всі сом зостали, там ще ні з них згубило, бо згубили іменно два моди.
Także dopiero się okaże z tego kojarzenia, jak tam naroczne pójdą. No ale widzimy, że to są gołębie. To w poprzednim roku kupiłem, to jest z 18 roku, 125, 50, 80. Clemens oryginalna, ona była na Giewoncie. To był finał, przyleciało 7 gołębi, później już był odstęp, to ona się zameldowała 5 albo 6, zaraz moja i ta. To było po prostu, mogło być pierwsza, tak samo moja mogła być pierwsza, tylko było 7 gołębi. Ja ją odkupiłem, bo bardzo dobre pochodzenie i, no i wydaje też dobre gołębie. I właśnie było w tamtym roku z nim w kojarzeniu, może się poznałem nawet. No, poznałem się, tak to już jest. Też po nich są dzieci przylatywane, od razu w tym roku na roczne samiczka leciała super, 6 na 6 miała, na 7 lecie zginęła, nie wiem co się stało, no tak to już było, ale w tym roku dałem ją właśnie do tamtej linii, do takiego 399 albo do tego 400, nie pamiętam, dwa bliźniaki, to córka tam super na 4-3, takie fajne konkursy wyleciała, właśnie po niej też. I pokażę. Po tej parze jest numer 40, taka samiczka, ona też z konkursami przelatywana jako młoda, to jest gołąb u mnie lotowany. Ona sobie weszła, niech sobie posiedzę. Przelotowana jest do nabycia. Miała troszkę kontuzję skrzydła, no i postanowiłem ją wycofać, ona jeszcze nawet typesa ma. To jest właśnie z tego kojarzenia, piękna samiczka. Myślę, że ktoś jak sobie nabędzie, będzie miał pociechy. Jedna zostaje do lotów. Dwie już pojechało i ta jest właśnie do nabycia. A to jest gołąb 727, też 19 rok, też z tego kojarzenie. Piękny samczyk, tylko on jest pociągnięty lata, koniec lata jakoś. I on był u mnie w tym roku w rozpłodzie, też po nim jest jeden syn, tylko jednego sobie zostawiłem. Tamte się sprzedały, właśnie to jest taki piękny gołąbek, też jest do nabycia, nie ma problemu. To są brat i siostra, także jeżeli ktoś ma, ktoś jest zainteresowany, nie ma problemu. Takiego pięknego gołąbka sobie można nabyć. Wystarczy zadzwonić albo przez WhatsAppa, także nie ma problemu. Wstawkę, bo zapomniałem, z tego 13-14 właśnie gołębie. Jest taki gołąb 599, 19 rok, samiczka niebieska. Jako młoda, pierwszy konkurs, ostatni lot regionalny ponad 300, to przeleciało moje dwa gołębie. Potem 5 minut czy 7 nie było gołębie, znów moje dwa przeleciały. Znów nie było 4 minuty gołębie, dopiero zaczęły siadać gołębie. Matka od niej oryginalna Sternbergen, ona w tamtym roku została sprzedana. Taki kolega z Polski kupił ją, w Sosnowcu ją odebrał. To właśnie z tego kojarzenia, także widzimy, że jeszcze z jedną samiczką, jeszcze 3 lotki ma. Po niej też są, jeszcze jest jeden młody do nabycia i dwa, ona jeszcze karmi, bo zostały zamówione takie późniejsze, no to sobie te. Widzimy jaka jest. I teraz jako roczna, bo takie loty dziwneśmy mieli z wiatrem, różne, to z początku nie zrobiło, to ma na 10-5, ale wszystkie ostatnie, wszystkie 400, 500, 600, wszystko ona zrobiła i została bodajże 10 roczna w oddziele, czy nawet w grupie. Taka samiczka jest piękna. Sobie pójdzie do swojego gołębnika. No. Widzimy, czyszczone jest czas od czasu, ale to tak jest z gołębiami. Później tego zaprezentuję, pstrego. To jest 3-8, on właśnie jest z nią w parze. Ona idzie tutaj do niego. On jest z nią w parze. On super wylatał, 5. To jest właśnie dziecko od Orkana i od tej 1095, właśnie po tej parce może być coś do nabycia. Jego później pokażę bliżej w następnym filmiku. I taki gołąb jest 600. To jest brat z gniazda od niej. Przeleciał też wszystkie loty, nie wiem, tam 2-3 konkursy tylko zrobił. Byłby do nabycia, bo mówię, że skracam. Jeszcze jedno piórko ma do rzucenia, właśnie po tej Sternbergence. To było ich więcej wyciągnięte, ale wszystkie rozkupili. Ja miałem jedno dwóch właśnie tych. Miałem dwa tych gołębi, on jest taki jasny, niebieski, ładny gołąbek. Piękny ptak. Także on jest do nabycia, nie ma problemu.
до розпуду надає ще як найбільше. Пшеничо всі льоти, бо я не зостаю вже ніяком. Всі 10 льотів пшеничо. Тільки мої там ніяких курсів зробив, але мені то не перешкодило, може йти там до щеби. І ще є цурка. То було власне, вона була теж в Сосновці, але то був пужний голом, мішко то було яйка вижучить. То було два, одного купили, а той або пужний, або тамто, або то. Я їм не спрідаю, зоставив. В тим році в Оголі не було паровано, прийшов собі в Олєрце. Віджимо, остання льотка є вже рощня, ніж до спіження. То є голомбик 143. Некоторые еще питают, чему ружные оброночки, бо я кедыш лотуваем в отделе с шилингом 0.6083, я там далее естем, только там не лотую, оброночки еще бьоры, принесем еще до отдела 0.8867, то бьоры ту и ту, я вам такие и такие оброночки. И как есть брак, то у нас есть несколько секций, у нас есть в отделе 6-7 секций, и каждый ма свои оброночки, там 0.22, 0.00, 0.76, 02 і так, ну, переружне, так що то не раз ще споткає якась інна, а кожен вже мислить, що, не знаю, злопаємо чи говимо, чи щось, і це спрятати. Ні, ходовля не є знацевлена на хандель, мови завжди потягне щось пізнішого, зміцніть когось. То є така, така самічка, ладні собі вигляда, не є така аж дробна, є трошечки менша, як середня, але я мислю, що так собі широко стоїть, я мислю, що хтось там повинно між з ним почихне. Шустре, ладне, голомки, спритне. Ага, це повість, що всі голомки зостали защепені, бо там, де ми разом висуваємо ще моди, власні полюдніка, то не були защепені, бо не були ще трошки завчехні до щеплення, завжди то там любить чекати, хочеш би там твердий тиждень, 10 днів, то перво защепить. Зараз є всі защепені на ПХА, власні, парамікс, херпес, адено, також зостає собі там потім корації зробити, одробачить, ну, але я одробачу в рік два рази, так що гомки сам здорові. Нема жодних зажутів до них. Так що то в грамі там поміндзі. Обіцяємо показати на тамтим фільміку з хуріганів того голембі, що мав. Так що поволі то буде показиво. Дзвоні, а не будемо відбирати. То є голомбик 624. Він із лінія Хуліган 51. Теж го набивем го хіба 2 літа тому. І теж не був в тані, відомо те голомбі, не сам тані. Але пінкний голомб видав. В тим року власне по ньому цурка, як от дволітня, чварта в регіоні. На моди лічала перший 11-й. Як урочно файно лічало, в тим року теж супер лічало. Рочна самічка по ньому теж з того кояження є. Така 390, то показуємо, то було власне з ним в пажі, я і в руці до пажі, до пари. Ну то власне, рочна є самічка, теж ма 6 конкурсів на 10. Пінкний птах. З нього теж там діти до набиття, в тим року був парований з лінії з Оркана, з внучком бодайже від Оркана. І теж повім, що міліжмі льот бодайже предостатній, то третій конкурс дітку зробив. Так що з ружними самицями відчими теж дає добрі голомки. Так то покрутце вигляда. І ще нареченні колеги такого, що собі набив діти по беленцях і по супер 12. Він хотів тебе голембі побачити, 2677, 14 рік. То є власне з Беленсу в лінії, шибки голембі. І він собі набив два молодих, там інний колега теж набив. Сам таці собі ж від 5-6 лет. Цього року щось собі докупив. Але той ж провазив хіба там свою лінію, зобачили, де щеребі показує. Ну і так сам, то є пігний голем 14-го року. Я купив. Тутай от колеги з сусіднього джава, брат по нім на регіональному льоті на 10.6 щадав, сестра від нього на льоті теж на 8.6, ну там шпіцове сум, я купив двох, іднего спочидаємо, Дарик Бенігма, брата,
26-78 бодайже. Поздравляем тебя, Дарек. Мою, в тамтем року были мы на Гевончі, кто показал родову, то ваш Нёнго набыл, брата. Еще есть Стен. Пекный голом, шибкий голембі видає. З Беленцу, ваше. И он был в первом году сразу у меня корочный выдал на Топчицах, бодайже п'ятий летник по ним был. Ну и цього року где-то там что-то покажу, с 14-го года. Евентуально, мови, если кто-то поважно подойдет до темата, ну то даже мог бы быть на обличчі мови, бо це поскратом, за дуже того всего есть. Также, коллеги, дуже ще пита, пишу на WhatsApp, SMS, а як в Польсі того ембі, а як в Польсі? Ну, ежели люди от пару лет вертаємо, ну то є добре, то відомо, гарантії на ембі нема, гом є тільки гом, ежели його добре попроводять, отримають здоров'ю, гоемник не мусить бути люксус, але мусить бути функціональний, то чому не повинні лічити? Таким доводом, тут трошки так, вище покаже. Тут пише, оригинальний Євгеній Гус, 11-го року голом, тенчемний, колега Славик Плюта, поздравим його сердечно, набив оде мені. І то голом вже був старший, він набив, так що не завжди там мою, а, бо щось там може не так чи так. Ну, набив того голомка з паровостом самічком, бельгійським якомусь там, не вірю. І це хто повідає, що ще породжив такий син, ту є звон. Рочник, чи назива, і то був перший льотник окренгу категорія Б, коефіцієнт 4,63, перший льотник Г рочне, другий льотник категорії Б, регіон 7 Схід, восьмий льотник польський категорії Г, рочне, коефіцієнт 9,62. І він так щодо. Перший на 2390, другий на 1060, другий на 1300, другий на 3000 což, третій на 2540-300 кілометри не грали ролі щодо. Тільки вийшло так з тим гоембієм, що він там мав зламане п'юрко чи два, якось так ми славі його погадав. І бракувало йому ще одного доброго льоту, і власне він його не повручив. Така вийшла з ним історія. Так же. Мої гоембі справляюся, значить моє. Я не єстим вийчити з чиматком до гоембі. Стараюся собі теж докупити щось завжди доброго і стараюся виховати своє гоембі. Бо хтось мовить, а там так чи так. Ні, то є так, що споруєш два гоембі, виховуєш дітей, і то вже твоя лінія, бо ти ж то зробив, випродуковував. Ні, що там ще ж не уродиш гоембі. Так само Янсен і всі теж десь взяли гоембі, вони теж ті гоембі не уродили. Попросту мали поєнче, вміли спаровувати, вміли виховувати, подійш до того поважні. І так то ще стало, що є знання на цілий світ. І так то ж є. І так кожен чоловік, якщо подійш до того поважні, якщо ще поставить до того гоембі з серцем, то повинно вийти, нема опції. У мене є виніки. Перший в Флюге Майншафті, 9-й в регіоні, де там є грубо понад 200 осіб, це еліти. В групі один з регіону, то є на пол регіону, 9-й, є другий. Так же мовлю. Фарми нема, голомки, уважаю, пожонку як найбільше. Так же, заінтересованих попросту, дзвонить, писать, є ще сон, так мовлю, є ще сон голомки, перелютовані до набиття. Не są gołębi drogie, tak jak mówiłem, każdego stać. Wiadomo, są niektóre droższe, takie właśnie jak ten, czy któryś tam z takich wybitnych pół siostry, pół braci, do tego co na 10 na Krakusie się, wiadomo, to parę groszy musi kosztować. Wiemy, ten sport dzisiaj nie jest tani, także ja też nieraz kupię, ale jak chcę kupić, to ja tam się o ceny bardziej nie pytam. Po prostu, jeżeli mi stać pasuje, no to kupuję, nie stać, no to chciałoby się, no wiadomo, że tego nie kupisz, tak? Także mówię. Gołąbki są w cenie. W cenie normalnej, bez żadnych tam przesad. Także pokrótce pokazałem te gołąbki. Tą pół linii. Na następnym filmiku pokażę znów coś innego. Znów coś dorzucimy, jakiś materiał. Także proszę pisać, proszę dzwonić, nie wstydźcie. Pozdrawiam wszystkich. Życzę dużo zdrówka w dzisiejszych czasach. Dobrego.